Дальський, Кирилл Пішував. Просто не завжди GPS, тоді були набагато дорожчі, і вони не давали, наприклад, постійний моніторинг висоти. І просто була задумка вимірювати тиск і по ньому орієнтуватися на висоту. Там, наприклад, походи в горах або для інших цілей. Це вже було вірно. Це, наприклад, є от схема, яка от в даний момент є робоча, то він зроблений автономний блучок. Можна його зменшити по розміру, просто такий був корпус і так простіше в даний момент. Це є на основі мікропроцесора Мега-8, датчик температури і тиску, це є бошівський модель, на наступному слайді буде. Клавіатура, індикатор 2x8, знаку буконоопалювальний. Реальний час, це є мікросхеми, які використовуються аналогом комп'ютера, це DS. Це теж на наступному слайді є його модель, це далесовський. Зовнішній акумулятор, батарея до нього, контролі і управління зарядкою акумулятора і взагалі живленням всього блоку. І інтерфейси комірські, но з TTM-виходом за рахунок цього трошки енергозберігаючий режим є. Для зчитування загрузки даних і оновлення прошивки даного пристрою. Тобто без розборки, без програматора можна запрограмувати дистанційно. І один кусочок, ще не дороблений, підключення SD-карти до мікроконтролера і можливий запис на дані на карточку. Постійно при цьому. От як йшло за Mega-8, а тепер використовується для контролю акумулятора і з його заряду. Датчик Бошівський, це BMP-085, працює в діапазоні від 9000 метрів до мінус 500. Тобто і абсолютний датчик. Точність виходить, це є до півметра. Тобто між поверхами дуже чітко видно. Тобто підняти на наступний поверх, він вимірює цю точність дуже прецизійно. Реально, так по тому, що видно, це є сантиметрів 10. Вже можна відчути на цьому. Напруга робоча, це від 1,8 до 3,6, це якраз оптимально під літій-іон батареї. Споживання 5 мікроампер на привідмірювання, це дуже мало. Ці датчики використовуються в GPS-приймачах для уточнення висоти, бо по GPS він не дає точність висоти. Температура робоча мінус 40, час вимірювання від точності залежить, малий розмір і інше. Це все було, фактично розробка велася під Linux-ом з допомогою цих дуже багатьох. ПК, на жаль, не перейдено через те, що інші проекти і фірми, які виготовляють плати, вимагають тільки в ПК 2001-2006 формату. KiCad, на жаль, пробував, але несумістимий формат і не зміг перейти в ООО. То хотілося б, але не виходить. На початках використовувався FPT-порт для програмування, потім перейшов на AVR-ASP, даної версії. Ще колись працював, власник є програма і програматор, Proken 2, вона так називається, під DOS. Вона працює під DOS-EMU під Linux-ом. Ну там, що потрібно було, тобто від RF починали до 1.51, AVR, тобто там любі мікросхеми, які були потрібні, ті додавалися. Користувався NVVision, але потім якось від нього відійшов, перейшов чисто на Linux. Тобто користувався от якраз збіркою для Linux GTC AVR, AVR Assembler і бібліотеки, всі робочі. Програматори, основний в даний момент робочий AVR під Linux і OSB Proc під Linux. Тобто потрібно деколи програмувати на машинах, де немає Linux, тому варіант такий. AVR колись користувався, наразі від нього відмовився, мені пробувати також.
Загрузчик для прошивки по зовнішньому зв'язку, там по компорту, чи по ТВІ, чи по СПІ, це є у Авера Universal Bootloader, де но з даного сайту, воно вже мною модифікований і зроблений. Він, як то кажуть, під свої потреби трохи зменшений по об'єкту. І в Linux це основні редактори Kit, це менеджер фактично проєктів, і він прямо можна компілювати з нього, дивитись помилки, код дуже добрий. Гекс-ID, редагування гекс-коду, буває, виникає потреба завивки або вичитки. Вегін-ДІФ – це порівняння бінарних файлів. Буває таке, що пристрій, якась прошивка завита, треба вияснити, яка версія дійсна. Тобто порівнюєш своїми версіями, свої, які колись компілював. І скрипти під Bash, AVK, Set, Patch – це також для підтримки версій, бо вже проєктів досить багато тягнеться старих. І буває, наприклад, півроку тому змінились версії GTC, AVR, AVR EFC, і вони перейшли під інший формат. Прийшлось написати патчі під свої проєкти, щоб перейти на нову версію. Тому що вручну дуже довго і складно. І використовується стаб-вершн, не локальна версія на нашому серверсі. Це з того, що є. І основний перший така відладка – це перехідник USB.com. Цей перший інтерфейс, який запускається фактично на будь-якому пристрої, щоб можна було до нього достукатись і далі щось вже діагностувати і перевірити. КДБ АВР користувався, ну, достатньо складний відладчик. І хіба для дуже складних проєктів, типу там в реальному часі потрібно було передавати, приймати дані з контролера і покроково відладжувалося. Так, дуже рідко. Simul AVR, він наразі вже перестав розвиватися, він перейшов на іншу платформу. Там якось є наслідник його, але теж користувався, але наразі відмовився. AVR Studio на початках вже теж якось потрошки відмовився, бо Windows'а практично немало. І інтерфейс для управління пристроєм Minicom, Puti і TernoHex, це мій написаний термінал. Потрібно буває бачити одночасно як в текстовому, так і в гекс-коді дані. Тобто передача. І це все також під Linux'ом. Чому іменно такі Puti? Часто буває потреба Linux'а. І ще є ось така річ, що чому якраз оці мінікоми і так далі термінальні, а не графічні. Буває потрібно дистанційно зайти на пристрій і щось перевірити або перепрограмувати. Тобто бувають канали, наприклад, спутниковий зв'язок є, там обмежений трафік, на жаль, приходиться по терміналу заходу на машини перепрошувати пристрій дистанційно на відстанях. Ну і, наприклад, цього пристрою було проведено тестування в горах, тобто Кавказ, Карпати, і пристрій вже практично працює 2 роки без збоїв, і потрошки вичищається код і доповнюється на під потреби. І це є, кажуть, через те, що деколи буває в горах, побачити. Гало. Дякую за питання, будь ласка. Можна питати? Так. Скажіть, будь ласка, як тим чином зміняти настану на диску? Відбувається, виходить, дві. Як відштовхується на структурі настану на диску? Настану на диску? Ну тут атмосферний тиск, він міняється, так, але оцінити можна. Наприклад, він змінюється не скачком, тільки при грозі буває величезний скачок. А реально в горах основне оцінити, наприклад, піднімається, якщо туман. Буває треба попасти на якусь висоту, знаєш, що там є. І атмосфера міняється, наприклад, там на 50 метрів, на 100 метрів, але не більше. А на висоті 3000, там 100 метрів вище, 100 метрів нижче, вже орієнтуєшся по інших признаках. Якщо треба, включаєш GPS. Це, як то кажуть,
річ, яка працює 2 тижні без зарядки. GPS від одного комплекту, ну, 9 годин. Буває 12, не більше. То це є допоміжний пристрій, який можна використовувати. Можна реєструвати постійно, наприклад, кожну там хвилину записувати дані. Можна мати графік треку. То можна теж автономні GPS зробити, які будуть просипатися на певний період часу. Постійно засипати, просипатися в мірі, от і включати. Ну, це, як то кажуть, наступний проєкт, бо я GPS сам зараз вже є. Ну, це просто розробка фактично 15-річної давності початки. GPS? Буде мати проблеми, ти не сказав. Ми не завжди ми на горі. Як ми попадемо в щелину, у нас випаде супутники і нас взагалі нічого не буде. І тоді цей пристрій стає Це не комплексно робити. Так. Плюс апаратний старт у GPS до 15 минут можна стояти просто і ждати. Якщо ви навіть якщо він буде засипати, в принципі, якщо поміняється немножко положення спутника, там або шлікарта вокруг гори. Он опять будет запускать холодный старт, он не найдет просто спутники, те, которые сейчас перекрыты, и на этом все. Если гармин на холодный старт, температурит 60 секунд, я проверял. Ви, наприклад, були факт, в горах, в Карпатах туман і мряка, падає мокрий ліс, GPS, 3 GPS, ні один не стартував. Через півгодини. Ні один. Факт. Тобто це, як то кажуть, не завжди воно, це як допоміжне, тобто треба мати і одне, і друге. Це і багатьох GPS зараз вбудовують датчик тиску. Цей, наприклад, барометр дає там пів метра, можна вважати. GPS, точніше, 10 метрів не дає. Тільки статистикою. Найліпших умов. Лише статистикою протягом кількох днів. Військовий дає. Екод, це є теку, пеку. Ні, це є принципове обмеження GPS, це геометрична конфігурація. GPS не міряє висоту. Тільки за допомогою геодезичних. Міряють з П і Т кодами. Це закриті воєнні коди. Дійсно до метру. Ну тоді буде метр два. Так, але не точніше метр. Так, ще питання. Нема питань, дякую.